7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У середмісті столиці стріляли з гранатомета. Про це повідомило одне з інтернет-видань. Хтось здійснив один постріл у приміщення мостобуду на вулиці Паньківській. Повідомлення про звук, схожий на вибух, надійшло у поліцію близько 1:00 ночі. На місце інциденту правоохоронці виявили пошкоджений фасад будівлі, влучило на 4-му поверсі. Згодом знайшли відстріляний тубус гранатомета. Інформації про жертви і постраждалих немає. На сході попередньої доби один боєць загинув. Ще троє зазнали поранень внаслідок ворожих обстрілів. Противник 7 разів порушував режим тиші. Окупанти атакували позиції українських підрозділів з гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї. Українська сторона зупиняє демонтаж укріплень у Станиці Луганській, адже проросійські найманці жодні роботи не ведуть. Нагадаю, минулої суботи українська сторона почала розбирати фортифікаційні споруди біля зруйнованого мосту через Сіверський Донець. Оцінити ситуацію на ділянку прибули представники ОБСЄ. Марафон «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбувся напередодні у Києві. Міністерство у справах ветеранів спільно з громадськими організаціями влаштовують його щороку, щоб вшанувати пам'ять полеглих оборонців. Там побувала Іванна Іліна. Біжу, щоб вшанувати. Із таким гаслом на забіг пам'яті воїнів прийшов Олег. У війні на сході країни він втратив сина. Я біг пам'ять свого сина, мого друга, мого саме найближчу мою людину. Це мій герой особистий, це мій син Олексій, який встановлював прапор на Донецькому литовищі «Кіборг Динамо». І я зі своїм сином завжди знаходиться на заході його прапор. Іменем його названа наша організація. Цьогоріч на забіг у столиці зібралися понад 3 сотні киян. Це рідні загиблих, ветерани АТО та ті, хто вшановує пам'ять українських захисників. Хочу пробігти за своїх побратимів, з якими приймав участь в АТО. Це Маслій Антон, який загинув 7 червня 2015 року. Місто Маріуполь підрив катера морської охорони 23-го загону морської охорони. Бігти, пам'ятати, що не забувати тих людей, що загинули, віддали своє життя за нашу свободу. Найкращі молоді люди, які мали свої ще багато могли зробити для держави, для суспільства, але, як кажуть, Бог забирає найкраще. Учасники долали одну із 3 дистанцій – 8, 6 або 2 кілометри. На номері кожного вказана не просто цифра, а ім'я загиблого на російсько-українській війні. До забігу долучилися і журналісти Інтера. Буду намагатися вшанувати пам'ять загиблих 28 вересня 2014 року в Донецькому аеропорту. Деяких я знав, але спілкувався з ними. Коли знаходився там, також я хочу вшанувати пам'ять танкіста Артема Абрамовича і екіпаж його танка, який загинув трохи раніше. Одночасно забіг відбувся ще у 8 містах України. Втім, вже наступного року, кажуть організатори, масштаби планують збільшити. Слава Україні! Іванна Іліна, Василь Миновщиков, новини, телеканал Інтер. Ізраїль та сектор Гази обмінялися авіаударами. Спочатку 3 ракети випустили з палестинської автономії по території Ізраїлю. 2 з них перехопила система протиповітряної оборони «Залізний купол». Минулося без жертв і руйнувань. У відповідь на цю атаку ізраїльські ВПС розбомбили офіс командування одного з батальйонів Хамасу на півночі сектору Гази. 3 людей розбилися на невеликому літаку у швейцарських Альпах. Трагедія сталася поблизу перевалу Сімплон, неподалік кордону з Італією. Борт піднявся з аеродрому у Західній Швейцарії. За 1.5 години упав і загорівся. Із-під уламків витягли тіла пілота, пасажира та маленької дитини. У французькому Біариці триває саміт Великої Сімки. Напередодні неочікувано прибув очільник МЗС Ірану обговорити з французьким колегою ядерну програму. Світові лідери із цього питання ще не дійшли згоди. Як і з приводу повернення Росії до складу групи. Про що іще говорили та чи згадували Україну, розкаже Олексій Пшемиський. Він у Франції. Каміння, бруківка, водомети і газ. Біариц в оточенні. Понад 10 тисяч людей вийшли на акцію протесту північніше від міста, де відбувається саміт Сімки.
Протестували і з іншого боку, неподалік від кордону з Іспанією. Там до акції долучилися і жовті жилети, та вже традиційні гості самітів G7 – анархісти, антиглобалісти та марксисти. Трамп, Макрон, Трюдо чи Меркель – вони усі однаково вірні тільки великому бізнесу. Ми ж закликаємо до солідарності, боротьби з кризою довкілля, а ще покласти край гнобленню. Та от у самому Біарріці спокійно. Тут майже немає людей. Сотні машин поліції, блокпости та снайпери. Головні теми саміту G7 – єднання та рівноправ'я. Утім, за спинами тисячі правоохоронців. Більше того, мільйонів своїх виборців та внутрішньополітичних проблем. Цього року лідери Великої Сімки, як ніколи, далекі від цих ідеалів. Британець Джонсон і його колега Трамп – два найбільших скептики саміту. Обидва мало вірять у майбутнє єдиної Європи та й самої Великої Сімки. Для Трампа – товаришувати з британцем. Це можливість частково замінити в торгівлі Китай. А для Джонсона – гарантії Білого Дому – козир у переговорах із ЄС. Переговори щодо торгівлі пройшли чудово. Ми укладемо величезну торгову угоду. Більшу, ніж коли-небудь мали із Великою Британією. Вони зможуть вільно плисти. Ніщо не тягнутиме їх на дно. До речі, стосовно вільного плавання, Дональде, ми б хотіли, щоб наші кораблі перевозили виноград із Нью-Йорка у Бостон. Не обійшли G7 і тему Росії. Пане президенте, чи запросите ви Путіна на зустріч Великої Сімки наступного року у США? Не знаю. Ми говорили про це, про Росію, Путіна, клімат. Це були змістовні переговори, але побачимо. Згоди в тому, як примирити Тегеран і Вашингтон, світовим лідерам поки дійти не вдалося. Звісно, ніхто з лідерів Великої Сімки не хоче, щоб Іран мав ядерну зброю. Але ми прагнемо миру і стабільності в регіоні. Але G7 – це неформальний клуб, і жодних офіційних рішень щодо спільного плану дій немає. Спільної заяви, як зазвичай, цього разу, ймовірно, не буде. Лише пообіцяли провести в понеділок прес-конференцію. Із Франції Олексій Пшемиський, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Побачити бобої на списах, постріляти з лука і скуштувати наїдків для лицарів можна на щорічному фестивалі поблизу містечка Деспотовац у Сербії. Його відвідують шанувальники середньовічної культури з усієї Європи. Тож, які вони сучасні звитязці, розповість Анна Філь. Щосерпня фестиваль під стінами середньовічного монастиря Манасія збирає сотні шанувальників давнини. Честь, гідність, шляхетність, повага до традицій та позитивна енергетика – усе є на цьому святі. Сюди з'їжджаються шляхетні лицарі з усієї Європи. Дехто похизуватися обладунками, на якісну зброю заощаджують роками. Та головне прагнення – відчути бойовий дух справжніх поєдинків. Правила жорсткі. Гамселити суперника можна як завгодно. Головне – не зачіпати незахищених частин тіла. Тому по медичну допомогу тут звертаються часто. Молимо екіпу хідне помочі на доді до рінга. Та зла ніхто не тримає, об'єднує учасників шана до спільного минулого. Ми віримо, що аби рухатися в майбутнє, потрібно знати своє минуле. Тому ми вивчаємо своє коріння, намагаємося поєднати історію із сьогоденням, забуваємо про давні суперечки і знайомимося з новими людьми. Подивитися на звитяжців збираються десятки тисяч глядачів. Їм теж пропонують зануритися в середньовічну атмосферу, заночувати в наметовому таборі, спробувати себе в стрільбі з лука та метанні списів. І скуштувати запашного смаженого м'яса просто з багаття. Головне на фестивалі – це можливість відчути на собі життя своїх предків. Ознайомитися із середньовічними ремеслами, архітектурою. Йдеться про 13-14 століття. Таке дійство проводять лише вп'яте. Торік фестиваль тривав 2 дні, цьогоріч уже 4, адже гостей та охочих узяти участь чимало. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.